Квитки пасажирам дають, запевняють водії маршруток. Про контролерів натомість не чули. Не було ніякого контролю. А коли буде? А я звідки знаю? Вас не повідомляли? Ні, мене не повідомляли. Я даю квиточки, будь ласка. А то зайшли, зараз буду розраховуватися, буду давати. Пасажири квитків не беруть, про штрафи теж вперше чують. Дивуються, чи не першоквітневий жарт це? Переважно ні. А знаєте, що від сьогодні будуть штрафувати? Я знаю, що сьогодні 1 квітня. Не потрібно. Часу займає, мені кажеться. А водії деяких маршруток дають квитки вам? Ну, нікому не дають. Ні, я не беру. А чому? Бо я пенсіонерка, діти війни. Що ви ще хочете від таких старих, як я? У водіїв і так забагато обов'язків, вважають пасажири. У години пік шофери не зможуть видати всім квитки, а контролер навіть не втиснеться у маршрутку. Тут знаєте, поки того народу скільки сяде? Вони тут будуть один другого пхали з квитками. Вони без квитків стоять, а як з квитками ще буде. І ті гроші будуть давати, ще рахувати з цими квитками. А п'ять зайде без квитків, а поки він буде кричати, передайте це, то буде ненормально, розумієте? Ненормально. Ті, хто хоче заробити, і так заробить. І водії в тому числі. Вони завжди заробляли, мали лівак, так і будуть мати. А то, що один квиток більше, один менше. Ну, я рахую, що так має бути. Квиток повинен як в трамваях, так і в маршрутках він повинен бути. Перевізники підписали угоду з муніципальною дружиною. Якщо пасажир не покаже квитка, то змушений буде заплатити 40 гривень штрафу. Ми хочемо, щоб водій видавав, а пасажир його брав. Тому, щоб нам ми не чули постійних закидів, що необлікована готівка, надприбутки. Допоки виконком не погодить графіку роботи муніципальної дружини, контролери лише перевірятимуть наявність квитків. З'являться вони у маршрутках з 4 квітня. Проте поки що не штрафуватимуть пасажирів. Ольга Зрізко, Віталій Кубліков, Олександр Бригадир, наш репортер.